Просто зараз парламентський ефір триває. Маємо можливість поспілкуватися із гостем студії. Як я анонсував, це політичний експерт Валерій Димов. Пане Валерію, вітаю вас. Доброго ранку. Отже, лише тиждень залишається в рамках цього року роботи парламенту в пленарному режимі. Не вдалося змінити календарний план парламентарям. Як оцінюєте цей час? Чи достатньо його для виконання усіх завдань? У парламентарі зобов'язалися практично. Ухвалити бюджет, а для ухвалення бюджету треба ухвалити низку законів, які дозволять імплементувати бюджетні показники і не відривати бюджет від, ну принаймні від частини щодо надходжень до бюджету. Тому і закон про спецконфіскацію і інші речі вони такі, що будуть ламатися багато спасів в українському парламенті, і я не знаю, чи вони встигнуть, але. Певною мірою деякі голосування в парламенті показують, що прометри налаштовані на конструктивну роботу, і не дивлячись на ну на особисто мою, наприклад, критику щодо багатьох речей, які в парламенті у цього скликання відбуваються, все ж таки я думаю, що як представницький орган влади, як ті люди, які яких ми обрали фактично і які є нашими представниками, вони. Певною мірою ще не втратили зворотній зв'язок з українськими громадянами, з виборцями, і намагаються все ж таки ну певну міру відповідати тому, що вони обіцяли на виборах або принаймні тим іміджовим характеристикам, політичним програмам, з якими вони йшли на вибори, і за якими ми їх обирали. Пане Валерію, пам'ятаємо, як перед початком осені самі ж політики і експерти лякали нас тим, що восени будуть проблеми в саме в парламентській роботі, зокрема і через конфіскацію тарифи. Сьогодні бюджетне питання, воно по суті зібрало все до купи. На вашу думку, наскільки парламент здатен а, пройти цей маркер? Ну я вже сказав, що парламент такий є, які ми обирали. Певна частина е, української влади вона не встигає за частиною за активною частиною українських громадян, але і, ну, наприклад, вибори щодо об'єднаних територіальних громад показали, що і не всі громадяни фактично е, хотіли би йти в авангарді цих змін. Е, Куди кличуть їх більш активна частина суспільства, тому і в парламенті певною мірою дехто е намагається, скажімо так, е відповідати тим маркерам, як ви сказали, тим очікуванням частини громадян, а дехто орієнтується на минуле, дехто орієнтується е на консервативні, не в політичному аспекті. а... Скажімо так, більш на внутрішньому, етенціональному, там, де люди хочуть прагнень бажання, які у них то вони орієнтуються можливо ще на, на ну на минуле, і тому це також відбувається в українському парламенті. Я кажу про те, що, наприклад, закон про спецконфіскації, депутати, ну і голосування по новінському, і голосування, і не голосування. В ситуація з Онищенком вона показує, що вони дійсно як новинський поком званіткола. Колокол, вони багато хто з них розуміє, що це стосується і їхніх не Законно набутих статків, і як ми показали, побачили в їх електронних деклараціях, вони не готові голосувати, тому що проголосувавши за повернення награбованих Януковича минулою владою активів, вони прекрасно розуміють, що і ті активи, які вони також набували при тій владі, також, скажімо, так, будуть відкриті і також можуть бути конфісковані. Тому я думаю, що не просто будуть пройти, як ви кажете, цей маркер народним депутатам, але знаєте, колись Геракліт, відомий філософ давнього. Грецький казав, що доля покірного веде, а не покірного силує. Тобто, якщо вони не розуміють долю свою бути представником українського активної частини українського суспільства, то ну, доведеться їх підштовхувати до того, щоб вони це зрозуміли. Доля це не просто якийсь абстрактний принцип, доля це Україна, доля це практично український, практич, український народ і те той проект україна і якому фактично люди бачать себе в світі і та суб'єктність якою зараз люди ну практично от слухають дивляться нас і і намагаються все ж таки не дивитися в минуле а дивитися в майбутнє тому я думаю що насправді дуже складно було ухвалювати правильні, позитивні рішення але ще раз хочу сказати що деякі голосування в парламенті налаштовують мене на оптимістичний погляд на ці речі тому що е, країна змін змінилася і треба змінювати з депутатом багатьом депутатам, як би їм того не хотілося робити. Тому я думаю, що насправді. Багато ми говорили про цей парламент, але цей парламент він заклав, ну скажімо, так, ринок електроенергії. 25 років говорили. Вони навіть кінь не валявся, як то кажуть. Закладають підвалини майбутнього. Можливо, навіть зараз вони їм треба почути. Пам'ятаєте, ми коли з вами говорили слова Байдена, почути себе першими такими, ну скажімо, фундаторами, засновниками Української держави, тому що до Майдану я думаю, що. Це не секрет, фактично ознаками українськості влади. Це був гімн, який мало хто знав, навіть з депутатів, і герб, який досі там вважаю, що можна десь якось перевертати зараз. Є закладання засад майбутньої України, і депутатам треба не просто на, на словах, а й на ділі відчути себе покликаними цими. Але знаєте, також сказано в писанні много званих да мало ізбраних. Тобто, чи вони звані, чи вони обрані, чи вони є покликаними щось робити. Ми побачимо в тому числі голосуванням і, для, і за бюджет, і за спецконфіскацію, і за е, інші закони, яких конче потребує е, Україна. Пане Валерію, а згадані вами плівки Онищенка, оці такі речі, вони можуть внести корективи, зокрема і в парламентську роботу? Вони мають позитивно внести позитивні корективи. Що, саме ви маєте що на увазі? Я маю на увазі, що розумієте, ну дивіться, я зараз не буду в термінах Порошенко, там, в термінах Влада. Я кажу про те, що коли, припустимо, е, скажімо так. Порошенко е, казав колись Єремі, е, що от тобі треба зробити те, і те. Він нагадав слова вже покійного Лі Кван ю е, президента Сінгапуру для того, щоб поборотися з корупцією, треба посадити трьох своїх друзів. Вони знають за що, і ти знаєш за що. Ну Єрема не посадив навіть ворогів. Це такі, але коли починаєш саджати друзів, зрозуміло, що е, друзі будь показувати, так. Ми ж друзі, ми з ним одні міра мазани або ярябоя, і суспільство е, часто густо не може розрізняти. Е, Насправді так вони ж дійсно були друзями, так вони всі однакові. Але тоді як ми будемо виконувати посади своїх друзів, якщо сказати не друзів, будь казати, що це політичні розборки, як це ми бачили, скажімо так, і обговорювали з вами рік тому. Тому я думаю, що насправді депутати мають відчути і почути, що друзів немає. А влада має зрозуміти, що якщо вибирати між друзями і народом, то як Буриданова віслиця, будеш стояти на розпуті, втратиш і друзів, і народ. Тому владі треба зрозуміти, що не просто на словах а і на ділі треба боротися з корупціями, і те, що ми зараз з вами обговоримо, те, що суспільство позитивно сприймає те, що не те, що людина втекла, не те, що людина там стрілки переводять, а намагається не відповідати на запитання, де власне 3 мільярди гривень. А каже там: а судді хто, а подивіться на цих, а я там е купував в парламенті. Але ж питання 3 мільярдів гривень, вкрадених у держави, він же цим е не, ну, не, не вирішує. Тому що, якби ми зараз сиділи з вами у суді, то ми б сказали, давайте давайте по справі говорити, а не там хто кому Рабінович. Тому я думаю, що це позитивні речі, і це початок мені здається, принаймні, що це. Початок усвідомлення е, певними народними депутатами, е, що недоторканих не буде, і треба ну, або оформити явку з повінною, або почати працювати рештою на Україну. Пане Валерію, але ви говорите так узагальнено ну, влада, Принаймні в парламенті в нас є такі дві великі групи, а, сам, сам, самодостатні, це народний фронт та блок Петра Порошенка. От, о, приміром, народний фронт вже якби в. Чіпився в, в плівки Онищенка. Говорять, що це було спрямовано саме проти, проти тодішнього прем'єра. Отакі речі можуть розсварити дві найбільші фракції між собою. Я, коли казав влада, я мав на увазі, щоб не знаєте, люди часто думають за кого цей експерт, за кого це журналіст, кому належать ці засоби масової інформації? Тобто люди мислять етикетками. Я безвідносно до політичних етикеток кажу про владу, не розбираючись, там ГПУ буде це робити, набу, НАЗК інші антикорупційні структури. Я намагаюся. Зараз поговорити в термінах інтересів і трендів, як воно розвиватиметься, а те, що якщо воно розвиватиметься в тому напрямку, коли влада або ті люди вони почують, що люди хочуть дійсно змін і насправді боротьби з корупціями, то завжди тоді виникне конкуренція, позитивна конкуренція за те, щоб отримати собі лаври переможців в цій боротьбі. Тому і ця. Конкуренція вона також потрібна, тому що плівки Уніщенка показали те, що ми прекрасно з вами знали всі 25 років, що в парламенті відбувається <клес> політична корупція. І е, це також позитивно. Тобто, це з одного боку виводить. Певною міру вірніше не виводять Онічника з під підозри щодо вкрадених і маніпуляцій на газовому ринку. Ці плівки Оніщенка підтвердили, що він зустрічався з довгим як секретарем волі народу, що він говорив про те, як би уникнути цієї відповідальності. проблеми інтерпретації залишаємо для експертів, для наших глядачів. Але це відбувалося, значить він вкрав ці 3 мільярди або принаймні там брав участь в тому, щоб їх поцупити з українського бюджету. А те, коли спромовить гроші, а те, що вони певною мірою йшли на... Політичну корупцію це ми з вами прекрасно знаємо. У нас Верховна Рада часто уста не було, не була просто цирком і шоу, да на які ми всі дивилися за цікавності і далі там погоджувальна рада і інші речі вони відбуваються не для того, щоб певну міру порядок денний узгодити а не для того, щоб налагодити конструктивну роботу, а для того щоб похизуватися спочатку на камері усередині погоджувальної ради, потім в кулуарах, для того, щоб ще ще раз повторити свої меседжі для того, для розколу, для розколу українського суспільства. Тому насправді ризики в тому є, але нехай компетентні органи розбираються. Справа в тому, що, розумієте, сам пан Оніщенко, він же був, він Кадиров. Да, тоді був. Оніщенко Кадиров він був в партії регіонів в минулому скликанні. Прекрасно знає, як партія регіонів скуповувала те, що потім втічив, називав ласточки полетіли в наше гніздо, за які, як, за які гроші ці ласточки літіли, ми ж з вами прекрасно розуміємо. І нехай розбираються і це також є позитивним. Ефектом від того, що почало відбуватися, немає чого такого таємного, що не стало би явним рано чи пізно скільки не витися, вона призведе ну для кого можливо навіть для політичної пітлі. Але питання в тому, що я не думаю, що вони розсваряться. Я зрозуміла, що певною мірою ну. Були напевно якісь такі речі, які для конкуруючих двох структур в тому числі вирішувалися і за гроші. Але е, я думаю, що насправді політичний інтерес е, народного фронту, який має е, на жаль для нього низькі дуже редкі показники, які не дозволить йому зараз, припустимо, розколювати ситуацію до позачергових парламентських виборів, як би, можливо не хотілося так званій шопі, шо, е, широкій, широкій опозиції. опозиції, я думаю, що насправді політичні. Інтерес полягає в тому, щоб не розколювати коаліцію, а розбиратися, не доводячи ситуацію до такого кипіння. Я думаю, що ці процеси вони позитивні. А те, які політичні виклики стоять перед політичними суб'єктами, і як політичні суб'єкти навчилися розв'язувати і відповідати цим викликам, реагувати, це ознаки політичної боротьби. Вона має бути конкурентною, вона має бути певною мірою такою, яка бореться за наші з вами голоси, але вона має бути конструктивною. На має бути позитивним і в конфлікті. Ми колись з вами говорили, є раціональне зерно. Японський ролі в конфлікт він означає не тільки проблему, а і додаткові можливості. Тому, якщо вони навчаться робити додаткову вартість, в тому числі політичної конкуренції, ну я думаю, що це також позитивно було б, би, якби ми з вами не ставилися до цих політичних сил. Дуже цікаву аналогію ви провели перед цим із Сингапуром стосовно того, що посадив трьох своїх друзів. Ситуація з Новинським вона підпадає під цей приклад. Звичайно, попадає. Розумієте, е, Проблема просто е, знов-таки скажу влади. Не буду казати е, за кого там, знаєте, очіпаю, пам'ятаєте це за большевикова не за комуністів. Тому я зараз не буду в таких термінах. Влада спочатку нам казали, що ти ворогов хоча б посадив би. розумієте, Кажуть, якщо як почали саджати тих е, кого. Можна було казати, політичними ворогами, другами, то почали казати в суспільстві, що ой, бачите, це політичні розборки. Почали саджати своїх друзів, почали казати друзі. Вони прийшли тепер взяти ворогів, почали казати, що Дніміра мазане і чумана оба ваших дома словами Шекспіра. Тому питання зараз в тому, що владі все одно треба саджати. Я ще раз хочу сказати, вона єдине, що вона не має права робити в такій ситуації, коли 100% корупція, не саджати корупціонерів. До якого б табору вони не знаходилися. Єдине, що вони не може робити, не нічого не робити. Тоді вона втрачає, втрачає фактично підтримку і ворогів, і своїх, свого електорату в їх термінах громадян тих, які голосували цю владу. І надалі ми будемо з вами обговорювати, коли вже недовіра до влади. Ми будемо обговорювати в термінах політичної розборки чи політичної спекуляції. Розумієте, ми будемо говорити. Ми не будемо говорити про суть питання. Тобто, якщо до судів в нас довіра там 3-4 то ми говоримо. Говоримо з вами не про суди, а на кого працює цей суддя. Коли в нас до прокуратури низька довіра, то ми говоримо, що Луценко змагається там з холодницьким ситником. Набу змагається з ГПУ. Коли низька довіра до органів влади, ми з вами будемо обговорювати політичну тріскатню, політичні інсинуації, і ми будемо говорити з вами не по суті справи, а по формі того, кому хто стоїть за цими лаштунками. А знаєте, теорія змови вона не є конструктивною для мене, як для експерта. Роз... Показати Нашим глядачам, що це змова, а оцих призначити цих винних, це ну скажімо так, також не дуже доречно. Тому що нагадаю, можливо, що люди обговорюють розумні, обговорюють тренди, скажімо, інші обговорюють коментарі, а самі нерозумні обговорюють людей. Тому я би не хотів, щоб ми з вами говорили на рівні людей, але Новінський підпадає під трендову ситуацію, тому що Новінський мав, вибачте, давно сидіти. І багато хто з Миколаєва, які зараз також. Дивиться нашої передачі, знають, кому належать ті заводи, як вони розпилені, і чому вони ніколи не запустяться, тому що мільярди українських не вистачить на те, щоб запустити а судобудівний, який розікрав в тому числі пан Новінський. Тому питання сидітиме Новинський чи не сидітиме, це питання до влади. Для, для мене особисто зрозуміло, що, наприклад, парламентський комітет щодо регламенту, очолюваний пензенником, підміняє собою, наприклад, фактично всічі органи, тому що дивіться, яка ситуація відбувається. Як вона була з Клюєвим. якщо припустимо. Немає, на їхню думку. Фактів вони повертають подання в прокуратуру. Якщо є, то тоді валить клюїв, тому що він побачив, що вже все не, не терпрешся. Тому не треба робити цих речей, мають сидіти ті, які крали, мають сидіти ті, які робили злочини, або ті, які розвелили цю справу. Йдеться про прокурорів, або відпустили людину, яка фактично мала всі підстави бути засудженою. Тому все одно хтось має сидіти, і Лі Кван ю казав саме це питання в тому. Що саджати без розбору? Ми не будемо говорити про ВЧК зараз і про відновлення е, чрезвичайної комісії на теренах України, але саботажем і зі злочинами треба яким чином боротися, і неоторканих вас у нас не має бути. Мало того, я би наприклад сьогодні сказав, що треба все ж таки посилювати ситуацію, позбавити, все ж таки нарешті цих народних депутатів тієї недоторканності, з якої вони нам з вами обіцяли вони точно впоруються. Те, що... всі... я маю на увазі скасування. те, що сказано з тобою з трибуни в парламенті, те, що відноситься до твоєї політичної діяльності, політичної. Конкуренції боротьби сказане з трибуні критикою влади, опозиційною діяльністю. Там, можливо, якщо ти ополиційний депутат, це ти е, за свою за свою роботу політичну відповідальність несеш. А кримінальну ні. Все інше ти такий самий, як і ми з вами, як і українські громадяни. Тому судді треба знімати, як вони знімали треба знімати з депутатів і недоторканих в україні не має бути а то ситуація знаєте, з зоролам всі животні рівні, катери животні равнення вже рівні, вже українським громадянам вже не бридла мало того всі вони обіцяли що вони рано чи пізно знімуть цю недоторканність, так от треба вже робити зараз вчасно. Хочеться вірити що саме цьому парламенту це вдасться пане валерію кілька слів хотілося б почути стосовно ситуації за межами україни зокрема минулого тижня нарешті європейський союз затвердив той механізм, який заважав українському безвізу, що з цим питанням і наскільки його вплив буде відчутний саме на внутрішню політичну ситуацію? Я особисто давно відчув цей вплив. Ці народні депутати ніколи би не прийняли третій антикорупційний пакет. Якби він не був частиною того безвизового режиму, який вони нам з вами обіцяли, вони не хотіли цього робити, але як я казав вже Гераклітам, вони мусили це зробити. І тому те, що вони створили антикорупційні органи, які не які, але вони є публічними, те, що вони нарешті задекларували свої маєтки, брилянти і діаманти і колекції вин, ми також з вами побачили. вони Цього не хотіли робити. Це є частиною того безвізового пакету, який би вони без цього батога. Зовні не суті, головне не отримали. Тому головне ми вже отримали. Я особисто як громадянин України вже отримав. Я думаю, що безвіз тепер на полі нашого танго танцюють двоє, а на полі дві команди, казав колись Лобановський, на полі наших фактично партнерів з Європи. І вони тепер мають виконувати свою частину зобов'язань. І ми з вами також неодноразово говорили про те, що Україна має ставити своє питання в порядок денний, формувати порядок денний. Це одна з ознак суб'єктності, те, що зараз європарламент також вимушений, не чекаючи виборів у Франції, як вони хотіли зробити, в маючи серйозні проблеми набагато більше ніж проблеми з Україною, маючи з біженцями з міграційною кризою спровокованою Путіним е і бомбардуванням Сірії, те, що Європарламент хотів би відкласти все в довгу шухляду, але вимушений був Єврокомісії проголосувати надання ну призупинення. Дії безвізового режиму, режиму вони пов'язували наданням Україні і Грузії безвізового режиму, те, що вони вимушені це також було зробити всупереч власним бажанням і своїм політичним інтересам, тому що вони також мають зобов'язання перед пересемив виборцям і не хотіли би розмінювати серйозні проблеми на другорядні. Як вони вважають, це є ознакою того, що Україна набуває суб'єктності. Єврокомісія проголосувала. Європарламент проголосує. А те, що ми отримаємо ефект і вже отримували, це для мене однозначно. Багато хто з наших глядачів зараз каже, що мені дає той візовий режим, Мене нема грошей туди поїхати. Але, по-перше, це відкриває Україну. По-друге, це для тих людей, які студенти, багато людей, які є наше майбутнє, вони їхатимуть туди, за кордон, не поневіряючись в цих розумієте, амбасадах. Агенціях, консульствах, не проходячи повз юрбу цих молодиків під візовими центрами. Візи, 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 візи це також корупція. Ці люди будуть відчувати себе рівними серед рівними, Вибачте знову за патетику, серед європейських громадян. І ще раз хочу наголосити: це ознака підвищення суб'єктності України. Це ознака того, що ми є частиною Європи не тільки в географічному, а й в ментальному сенсі. А зараз ми будемо частиною Європи і, грубо кажучи, в просторовому сенсі. Ми з. Можемо з вами ще раз хочу сказати, не принижуючись візових центрах, вільно пересуватися, куди нам хочеться їхати, пане Валерію. А яке ваше очікування вісімнадцятого року? Багато хто говорить, що політичний ландшафт всередині європейського союзу кардинально зміниться? От чи буде новій Європі цікава Україна, а Україні нова Європа? Нова Європа буде цікавитись новою Україною Рівно настільки нова Україна буде своєю щоденною буденною працею. слова заслуговувати не буду говорити, але відповідати цим очікуванням. Рівно настільки нас не будуть зраджувати в термінах зрада, рівно настільки нас не будуть кидати на другорядні якісь периферію, маргінез своїх процесів рівно настільки, наскільки ми будемо боротися за своє місце в цьому світі. Як людина, так і країна вона має свої. І я в цьому світі. Це я вже зайняти проекціями інших бачень твого я і хочуть тебе бачити комфортним. Будь-хто з твоїх, ну скажімо так, агентів в комунікаціях, але відстоювати міцно стояти на власних ногах це є ознакою самостійної. Від, вільної і гідної людини і країни в тому числі тому нас не зрадять стільки е, настільки, наскільки ми не дозволимо себе зрадити, е, нас е, не відкинуть на рівно настільки наскільки ми не дозволимо себе відкидати. 17-й рік буде складним, веселим е, в політичному аспекті. Ми бачимо переформатування, бачимо те, що Путін породив тренд на праві на ксенофобські, на е, вузько націоналістичні сили. Ми бачимо, що він породив тренд на спекуляцію. на Літічну спекуляцію він породив тренд на консерватизм в негативному сенсі цього слова, коли люди дивляться на майбутнє. Навіть Трамп переміг знову знову зробимо е, е, країну, і ми знаємо, як проголосували, і які регіони за нього проголосували. Ми говоримо про те, що багато хто хотів би вирішити свої проблеми за рахунок України е, всередині своїх країн. Але е, ми з вами неодноразово говорили, якщо влади країн, е, яких про яких зараз ми говорили або говоримо, або маємо на увазі, е, має залежати від власності, власних громадян, то українська влада має залежати від власних громадян, тому нам своє робити нам впливати на свою владу, щоб влада впливала на формування порядку денного назовні. І я думаю, що знаєте, ми не дозволимо насправді певну міру за наш рахунок вирішувати свої питання, тому що якщо я казав, що ця верховна рада має бути, має відчути покликання щодо фактично засадничих. Будівельних робіт щодо е, наріжних каменів е, Української держави е, будувати то розумієте, я хочу нагадати слова е, великого філософа минулого століття е, Хайдера, що треба покати себе як боротьбу і відмовитись від легковажної надії на порятунок. Е, від легковажно надіятись на когось, нам треба своє робити, і в тому і полягає успіх, і в тому і полягає е, моє позитивне ставлення до, до тих процесів, які відбуваються, тому що словами сьогодні в нас так цитати пішли. Словами його, ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Ніщо не зупинить країни, час, якої настав. Будемо сподіватися, що це саме наш час. Я вам дуже дякую за цю розмову. Валерій Димов, політичний експерт, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.